Вітаю вас в ефірі програма «У ритмі міста». У студії для вас працюю я, Зоряна Жучук. І сьогодні у нас в гостях член Рівненського міськвиконкому Надія Гладкевич. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Надія, ви вже не вперше є членом міськвиконкому. Так, як змінювалася його робота за цих декілька років? Ну, я декілька років член міськвиконкому вже вдруге. А ще до того я також була майже 4 роки так, членом міськвиконкому. Якщо глобально, то ніяк. А якщо говорити в таких от якісь окремі риси, то з'явилося більше політики. А насправді це орган, який не має вирішувати політичні питання, це не політична арена, це все-таки орган, який має вирішувати питання життєдіяльності міста. Ну, але ж вже використовують її як політичну арену. Зараз членів міськвиконкому стало більше, так, чим попередньо? Так, попередньо. Це заважає чи навпаки, можливо, полегшує роботу? І в попередньому скликанні, і в складі міськвиконкому зараз є люди, які представляють різні громадські організації, політичні сили. І повторюся, але все-таки це орган, який має вирішувати виробничі питання. А багато виробничих питань вирішується все-таки емоційно. І я вважаю, що треба більше готуватися до засідань, треба більше цікавитися економікою, більше цікавитися проблематикою. А це господарська діяльність в більшості. І з ким все ж таки легше? Ви кажете, що є там і громадські активісти, так, представники якихось громадських організацій і політики. З ким легше співпрацювати і знаходити якусь спільну мову? Я не кажу, що більш емоційний. Політики емоційніші, звичайно, це без питань. Хоча є і громадські діячі емоційні, і це нормально. Якби емоція – це непогано. Емоція і висловлення своєї думки – це якраз ми шукаємо конструктив. Питання підготовленості. Фахової оцінки того, по чому ми приймаємо рішення. Крім того, я вважаю, що дуже багато рішень є рудиментами, які ми приймаємо, тому що ми, наприклад, повинні давати оцінку професійній роботі там, якихось спеціалізованих інститутів, не маючи на це фаху. Ну, дехто там має фах, але в більшості не мають фах, і ми маємо або затвердити там програму – це ще одне, а якщо там питання експертиз, питання якихось фахових, де потрібно там інженерні знання, там якісь спеціалізовані знання, і коли члени міськвиконкому в більшості свої не володіють цим фахом і приймають рішення, для мене інколи це дуже некомфортно, я намагаюся розібратися, якщо це питання, яким я не володію. Але я вважаю, що має бути більше делеговано на виконавчу владу, на процедури і не перекладати це на таку колективну безвідповідальність, як я називаю. Часто на суперечки на міськвиконкомі так йдуть стосовно питань продовження роботи, наприклад, того чи іншого закладу. Так. Чому це так питання таке дискусійне? Воно дискусійне по багатьох причинах. Перше, що багато таких закладів громадського там харчування чи якихось розваг, вони розміщені недалеко від житлових кварталів або навіть в житлових будинках. Крім того, є дані поліції про те, чи є там зловживання, чи є там наркотики, є порушення громадського порядку, є зауваження податкової. Я вважаю, що на ці зауваження потрібно зважати. Я би ще зважала на колективну думку. От у Львові дуже гарна практика, коли громада присвоює певним закладам певний свій знак. У нас, до речі, є логотип Рівного. Ми могли би його на виконкомі могли би його присвоювати. І це би характеристика того, що перевіряємо, що ми довіряємо, що там гарна їжа, гарне обслуговування, немає якихось. До речі, це хороша ідея. Дуже. Ви про її озвучували, можливо, в міському голові? Воно, мабуть, більше зараз лежить в площині громадського такої активності. Як це все-таки має бути якась процедура, так? Тому що з точки зору закону це може бути недобросовісна конкуренція. Так? Тобто це треба продумати. Продумувати всі критерії, як визначати заклад. Ви займаєтесь не тільки бізнесом, а й громадською роботою. Так. Що краще допомагає? Який з цих досвідів допомагає більше в роботі міськвиконкому? Ну, на мою думку, не буває бізнесмена, який не є лідером думки.
Наглок трохи така. Тобто, а лідером думки краще себе перевірити як лідера думки все-таки в громадському секторі. Тому що якщо ти керівник великої компанії, від тебе багато людей залежить, і є небезпека того, що ти не завжди чуєш правду. Якраз на громадському секторі там немає регалій. Там люди говорять відверто про свої думки, і тут не вийде вже переконати з вершини своєї посади. Тут треба переконати своїми переконаннями, своїми аргументами. Це перевірка лідера. Наскільки років ви вже займаєтесь безпосереднім бізнесом? Якщо бізнесом, то 26 років. 26 да. років – це досить великий термін. А зараз з якими труднощами стикаєтесь? Так? Тому що новий податок, нова мінімальна зарплата, тобто багато є... Нова мінімальна зарплата на нас не сильно вплинула. Mm-hmm. Дякувати моїм колегам у нас, вони гарно заробляють собі. От так от. Часи, вони завжди міняються. Так? Я нещодавно була на одному тренінгу, і там досить відомий світовий тренер сказав, що ми можемо собі придумувати, що там ми не міняємося. Зміни, вони абсолютно незалежно від нас відбуваються, навіть не говорячи там про якісь революції. Зміни відбуваються постійно, наскільки ми відповідаємо цим змінам. Це вже питання успішності тієї чи іншої людини там, чи колективу. Чи доводилося вам лобіювати якісь власні інтереси, чи, можливо, інтереси друзів от саме в роботі міськвиконкому? На щастя, ні. І сподіваюся, що мені не треба буде цього робити. А стикалося, можливо, з такими нюансами, коли хтось до вас підходив і казав, от Надія Федорівна, мені потрібно там пролобіювати, такі, допоможіть, проголосуйте на міськвиконкомі за моє питання? Ні, не було. Не було, це точно. Ну, остання подія, що до мене приїхала ціла делегація мешканців Небесної Сотні додому, і вони просили... А, тобто до вас теж приїжджали додому? Так, да, вони приїжджали до мене додому. Ну, абсолютно там ця історія досить складна, і не можна навіть... От якраз те питання, де нам треба було оцінити роботу інституту, який там визнав певний стан цього будинку. Людей, звичайно, шкода, всіх людей шкода, тим більше діток. Але ж ну, це, мабуть, це моя громадська більше позиція, тому що ну, правова позиція там зовсім по-іншому мала би формуватися. Але ці відвідини, вони були такі більш мирного характеру, тобто не було ні, ніяких абсолютно, відвідань? Ні, абсолютно, да. Вони просто прийшли зі своєю проблемою да, до вас, да, так? Ну, абсолютно мирно, нормально. Це якраз було під час коляд, так що я би... А, тому що вони ще заколядували? Ну, була така думка, але ж я, на жаль, не мала часу, бо вони якраз мене застали, коли я вже виходила з будинку. Ага, зрозуміло. А з якими проблемами, можливо, ще стикаєтесь під час роботи на міськвиконкомі? Можливо, що б ви змінили? Я би більше моє би було прохання до моїх колег, це більше готуватися до міськвиконкомів, тому що інколи піднімаються питання такого характеру, як навчання, да? От розкажіть, а все-таки треба ці питання задавати до міськвиконкомів для того, щоб вже приймати рішення. Ну, я людина бізнесу, тому для мене ефективність роботи, економія часу і берегти час колеги для мене дуже важливо, бо найдорожче, що у нас є час. Так. Ну, це єдине побажання, але ну, можливо, не всім там вдається, чи в часу не вистачає. Ну, такі речі. Ну, це знову ж таки більше пов'язано з тим, що дуже багато фахових речей, які виносяться на рішення міськвиконкому. І не всіх цих фах є, і, можливо, треба в когось консультуватися. Додатково не всіх є можливість проконсультуватися. Це там в групі компанії Реноме 24 професії, і я в привілейованому стані, тому що я собі можу дозволити, користуючись посадою, проконсультуватися да, з усіма. А більшість, якщо це громадська діяльність, ну, можна запитати в міськвиконкому, знову ж таки. Але ну, в них немає часу. Да? Ми знаємо, так, що там дуже багато і запитів, і ну, в нас багато зараз непотрібної роботи робиться. Це правда. У всіх галузях. Як відбувається взагалі процедура? Так, от вам дають ці запитання, які повинні розглядатись на міськвиконкомі, за скільки часу? Тобто реально встигає? Можна встигнути всі розібрати? Так. Ну, якщо, звичайно, ти розбираєшся в питаннях, без питань. Найчастіше це буває, якщо міськвиконком у вівторок, то в четвер-п'ятницю
п'ятницю вже дзвонять. Інколи там деякі питання досилаються, ну це дуже рідко. Зазвичай ці питання готуються вчасно. Тобто є декілька днів і, в принципі, можливість, як ви кажете, розібратись в питанні абсолютно є, тому що вихідні попереду. Так, мені би було зручно отримувати це в електронному вигляді, тому що я спеціально висилаю водія, щоб забирав. Так, щоб забирав. Ну, в мене є можливість зекономити, мабуть, час мій, так? А не у всіх він є. Ну, мабуть, було б зручно в електронному форматі це передавати. До речі, таку практику вони, в принципі, повинні були вести, тому що комісії Рівнеради теж просили, щоб їм на електронку надсилали. Але я так розумію, що поки що вона не діє, так? Це окреме питання, тому що я з ними розбиралася в рамках проєкту «Рівне Смарт Сіті», за який взялася. І там дуже багато питань. Ми проаналізували роботу всіх 8 департаментів міської ради, наскільки і міської ради, які документи готуються, як проходить їх узгодження. Ну, неефективно у нас це відбувається. І я вважаю, що якусь, можливо, навіть для депутатів, хто не володіє комп'ютерною технікою, потрібно якісь такі невеличкі курси провести і все-таки робити. Це було б оперативніше. Це було б, ми б, ну, не ми б, міськвиконком би не витрачав стоси гори паперу, які друковуються, передруковуються. Тому що, ну, не секрет, що перший раз на сесію друкуються всім проекти рішень, а після того ще й друкуються самі рішення. Ну, якщо ви там висвяткували такі стоси і помножити на всіх. І кошти менше би витрачались, тому що це виділяється. Знаєте, це називається, що зайняті всі. Зайняті куча спеціалістів міської ради, тому що вони друкують, копіюють ці проекти рішень, потім і це ж з собою цей талмуд носить. Я думаю, що зараз зайти там чи в Google форму, чи просто на електронну пошту, це не складно. І якщо вже мені, якщо не зручно, якщо там до кінця дня втомилися очі, тоді вже я собі роздрукувала, да? або почитала на наступний день. Ви згадали про Рівне Smart City, так? Розкажіть детальніше про цей проект, тобто що було зроблено, і зараз він вже закінчений, чи можливо ви щось продовжуєте робити, щось знову аналізуєте? Рівне Smart City — це не той проект, який має початок, який можливо десь має початок, ну не ми його почали. Це точно. Ми просто якби підняли до нього інтерес. І точно він не має закінчення, тому що не можна встановити межу розумнішання, да? Якщо говорити про розумне місто. На жаль, процеси, які пов'язані з розумним містом, йдуть дуже повільно. Вони складні. Причин декілька. Для того, щоб це було ефективно, потрібен, так само, як треба архітектор міста Рівного, так треба архітектор систем електронного врядування у місті Рівного. Тому що чому? Ми вже на слуху, у нас там і система Дозори, яку, якщо її оцінюють виключно з політичної точки зору, з таким якихось емоцій, і не враховують технічну сторону, можливості масштабування, там створення додатків, вона створює певні обмеження, і ми вимушені створювати нову систему. І таким чином ми будемо витрачати набагато більше коштів і не будемо мати прозорості. Ми працювали по системі документообігу, ми маємо повний звіт, ми готові зробити прес-конференцію для журналістів, ми робили презентацію в міській раді, як не дуже оптимістично виглядають наші всі департаменти, що вони тільки на 15% оснащені комп'ютерною технікою. Як ми можемо говорити? 15% всього-навсього? Так. Тобто, якщо говорити про загальну кількість, якщо ми хочемо оперативності, взагалі, що таке демократія — це прозорість. Якраз система розумного міста, вона дозволяє забезпечити прозорість, тому що найбільше суспільство не довіряє, коли воно чогось не знає. Коли воно хоча б має можливість знати, от хтось не знає якусь інформацію, кажуть, а вона от лежить так на доступному ресурсі. Зникає недовіра.
А пов'язана з тим, що воно має виноситись, інформація виноситись має дуже оперативно. Тому що якщо вона стає відомою через там, місяць-два, то й через півроку, оцей весь час вже і домисли, і різні спекуляції, і просто недовіра, і незадоволення. Тобто це діалог. Це оперативний діалог. Так само ми пропрацювали дуже ефективно. Ми попрацювали з секретарем міської ради. Ми створили робочу групу по порталу міста. У нас є всі напрацювання. В цьому році, я сподіваюся, ми такі проведемо. У нас є розуміння, що потрібно. І проведемо конкурс на закупівлю програмного забезпечення, тому що програмне забезпечення по старому порталу міста застаріло, немає змісту його докручувати, воно не відповідає вже часу. Простіше його забути, створити новий. Так, створити новий. Ну, справа в тому, що в створенні порталу міста програмне забезпечення – це невеличка частина, решта – це підтримка. Тому далі стоїть питання, а хто це буде підтримувати в актуальному стані, як пов'язати всі департаменти, як узгодити всю інформацію. Ну, я дуже сподіваюся, що з появою профільного заступника Віталія Германа, що ми будемо просуватися швидше. Ну, принаймні, я точно, що зараз змінилося, що якщо я раніше там піднімала ці питання, бо ну, в силу своєї специфіки роботи я досить глибоко в цій темі, і ми їздимо на різні зустрічі, ми переймаємо досвід різних міст, різних держав, але ж важливо, щоб з середини, від міської ради також була підтримка. Тобто зараз мені вже, раніше я задавала питання, а тепер вже мені задають питання, причому в такому темпі, що тільки встигаю. Тобто, в принципі, підтримка міської ради є у вас? Так, зараз я про це... Це дуже радує, тому що дуже гарні рішення були у Віталія Германа по ЦНАПу, і не секрет, що він признаний кращий в Україні, і дуже багато, ну, практично всі такі великі міста, як Дніпропетровськ, Харків, там Вінниця навіть, яка там, вони всі приїжджали, і Львів, вони всі приїжджали сюди, переймали їхній досвід, і далі продовжують, і вони виступають на форумах, загальноукраїнських форумах по обміну своїм досвідом. Тому я сподіваюся, що ця тенденція збережеться. Якщо я не помиляюся, саме в рамках цього проєкту, так, Рівне Smart City, була представлена картка рівнянина. Так. Що це за картка? Розкажіть детальніше, і коли, можливо, нам вже її можна картка очікувати? Картка рівнянина дуже пов'язана. Це такий соціальний інструмент доступу до всіх ресурсів, які є в місті. Нещодавно ми дуже детально обговорювали питання транспортної картки. Та якраз транспортна картка – це умовна назва, яка є складовою картки рівнянина. Картка рівнянина може бути на мобільному додатку. Картка рівнянина може бути в вигляді картки, наприклад, банку Ощадбанку. Ну, тому що це найпростіше. Картка рівнянина може бути на студентському квитку. Картка рівнянина може бути на ідентифікації особи, які ми зараз будемо отримувати. Це в одному місці зберігається інформація про людину, наприклад, чим вона хворіє, яка в неї група крові, не дай Боже, якась інформація, ну, не щось трапилось, людина попала в аварію, тут же треба зрозуміти, що з нею робити, що такий препарат не можна вносити. Тому це річ, я знову ж таки повторюся, але нам потрібен архітектор, людина, яка буде відслідковувати, наскільки розвиваючи різні сфери нашого життя, наскільки вони узгоджуються з тим, що це єдина інформація про громаду, про кожного в цій громаді. До речі, нещодавно міський голова, так, на моє запитання про електронний квиток, казав, що як один з варіантів ця картка рівнянина, він би хотів теж прив'язати до нього електронний квиток. Звичайно, просто треба зрозуміти, що вона, картка рівнянина, це питання не самої от карточки, це питання більше, ширше. Ми розвиваємося, і дуже багато вже є мобільних додатків, якщо ви можете себе ідентифікувати по QR-коду,
ваше, про вас інформація десь зберігається в захищених місцях. Місця, тобто це, знову ж таки, дуже важливе питання про захід, ну, про конфіденційних, про конфіденційність даних. І це, тому ця інформація не може бути розпорошена по комерційних структурах, які не несуть за це відповідальність. Але це може бути QR-код, який мене характеризує, це може бути пластикова картка з чіпом, це може бути ідентифікатор особи, де є також чіп, але дає маса додатків, програмних додатків, які мені дають, полегшують моє життя в цьому рівні. Ви часто подорожуєте, мабуть, так? Так. Чи переймали, можливо, досвід інших країн? Країну, от саме в процесі самоврядування. Можливо, от ви приїхали в якусь там, ну, візьмемо в Польщу, так, і побачили, я не тільки, що хотілося б в нас в Рівному. Я не тільки подорожуючи цим цікавлюся, я спеціально з цих питань і ще й відвідую різні країни. Це і була і Чехія, це і була і Польща, це була Норвегія. Ми говоримо зараз, я тісно спілкуюся з французом, який також, ну, уже з точки зору француза, а що таке, як він оцінює своє, ну, своє значення в соціумі. Да? В Франції це досить цікаво відбувається. Ми зустрічалися і з делегацію з Франції, які також це громадські діячі, які були по лінії співпраці з ПДМ, ми з ними зустрічалися, ми також з ними говоримо, вони відвідували платформу «Взаємодій простір». Це постійно, без цього. Ми спілкувалися із прибалтами, це найкращі практики, звичайно. Ми маємо витягнути з усіх практик те, що підходить нам, тому що в нас свій шлях. Ми ніколи не скопіюємо того, що зробили хтось. Є країни менші. Ну, ми говоримо там і про Грузію, і про Латвію, Литву, Естонію. Так, вони, їм простіше, тому що це, ну, практично місто, місто-країна. Угу. Та? Є питання тої ж Норвегії. В них свої, там ну, це так можна тільки мріяти, як би там було. Але в нас свій шлях, і ми його мусимо пройти з нашими реаліями. Тільки будемо сподіватися, що трошки швидше ми цей шлях будемо проходити. Цього разу ви балотувалися до обласної ради, так, Рівненської. Що не вистачило, щоб пройти? Як ви вважаєте? Не вистачило, ну, власне кажучи, я перемогла на округу, і як і мої колеги, які зі мною йшли на вибори по зареноме, не вистачило, система змінилася, відповідно, не там інша система. Вибачила. Але я вдячна долі, що так трапилося. І я точно знаю, що я більше не піду на вибори. Не підете більше, ні. Я громадською діяльністю я буду займатися, тому що я людина соціально активна, але на вибори я не піду більше. Вам вистачило одного досвіду, щоб зрозуміти, ні, що це не ваше. Це вже був другий досвід. Так. Я, можливо, спеціально це повторю на камеру, тому що я першого разу вже казала, що я не піду на вибори, але переконання друзів, та от хтось має, це не моє, це однозначно, я на вибори більше не піду. Чому саме все ж таки президентську партію вибрали? А без партії йти ж не можна. Так. Я просто запропонувала людина, якій я довіряю. А вона якраз була від президентської партії. Це пояснення. Це одне пояснення. Друге пояснення було на той момент, ми тільки вибрали людей. І ми, знаєте, ми вибираємо когось, а потім через три дні починаємо їх сварити. То був якраз той момент, який ми тільки вибрали, і ми вже почали готуватися до наступних виборів, почалась пропаганда проти діючої партії. Ну, це нормально, да? Якщо там, ми знаємо, в Америці двопартійна система, це нормально, щоб тримати в тонусі, але, ну, як мінімум, треба щось дати можливість зробити. Тому я якраз була за те, щоб давайте підтримаємо, давайте, бо ми думаємо, що ми прийшли на виборчі дільниці, проголосували, і ми вже до тієї людини, за яку проголосували, не дай Боже, вона пройшла, і вона має все. Так не вона має все, а ми маємо все.
І це просто та людина, до якої ми маємо прийти з пропозицією і від якої вимагати. А більшість, не секрет, більшість людей, які ходять на вибори, вони потім навіть не знають своїх депутатів. Угу. Ну, насправді цього року взагалі така ситуація була, що не кожен округ мав свого депутата. Так, ну, є округи, в яких два депутата, так, є, так, яких зовсім немає. Угу. Да, це також ще проблема, також тому що немає, ідеально, людям немає до кого звернутися. Це, угу. Ну, ви взагалі, як вже маєте досвід виборців, так, виборів, скажімо так, яка виборча система вам здається для нас, для України, найкраща? Тому що нещодавно ми побачили її по виборах президента Америки, так, Трампа, що кажу, там не ідеальна система, не так. Я не є фахівцем в цих mm-hmm. питаннях, я би не давала би оцінку. Ну, бажання таке, щоб вона максимально відображала інтереси усього суспільства, і щоб суспільство дослухалося, і активніше приймало участь. Тому що ми не приймаємо участь, а потім вимагаємо, щоб хтось щось зробив. Ну, я не кажу, оцінку, яка система має краща, та, що працює, по-перше, та, яка працює ефективність. Так само, як і модель бізнесу. Не буває краще і гірше, та, що працює. І останнє питання, так, бо наш час вже завершується коротенько. Одним із нововведень цього року це був громадський бюджет. Угу. Чи потрібен він місту Рівно, чи варто продовжувати далі, якби працювати з якимись громадськими проектами? Ні, однозначно потрібен. Трошечки, мені здається, так, він був ескальований, багато було, знову ж таки, політики. Це ж громадський бюджет. Це треба було продумати. Багато проєктів, які перемогли, вони не проаналізовані достатньо глибоко. І зараз стоїть питання, що їх практично не можна реалізувати. І залишилося незадоволення в тих, хто подав на ці бюджети. І спроба знайти колись винних, а я багато спілкуюся, я бачу, немає винних. Є таке надмірне поспішання. Те, що це потрібно, це точно. Це активізує людей. Хоча, якщо ви знаєте, до громадського бюджету долучилось лише 2000 мешканців Рівного. Ну, це ті, що є. От нам треба все-таки подумати про те, а як ми це будемо, як більше кількість людей долучити. Дуже складна була система голосування. Потрібно було брати паспорт, іти в ЦНАП, чи ще. Ну, ви розумієте, що громадський бюджет – це та система, яка активізує громадськість. Громадський бюджет, вірніше. Тут воно практично прийняли участь тільки ті, що і так є активними. Так. А мета то, щоб людей зовсім було більше активних. Дякую вам за цікаву розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Надія Гладкевич, член Рівненського міськвиконкому. Для вас у студії працювала я, Зоряна Жичук. Це була програма «У ритмі міста». Залишайтесь разом з нами на телеканалі.